Події на Костюльній змусили народних обранців почати робочий день із розмов про Саакашвілі. Що говорили з цього приводу і які взагалі плани у депутатів на тиждень, дізнаємось від нашої Олени Зоріної. Вона зараз у парламенті. Олено, вітаю тебе. Що маєш нам розказати? Олю, вітаю. Так, дійсно, ситуацію навколо Михайла Саакашвілі з самого ранку обговорюють у парламенті. У парламенті депутати навіть викликали на килим силовиків, зокрема представників НАБУ, САП, СБУ і генпрокурора. На них чекають сьогодні під час вечірнього засідання. Власне, приводів кілька. Найсвіжіше це, звісно, пов'язаний з Михайлом Саакашвілі, його затриманням і вранішніми обшуками. А ще один – це конфлікт між ГПУ і антикорупційним бюро. Історія пов'язана з хабарництвом в Державній міграційній службі. Також обранці говорили сьогодні про бюджет на наступний рік, про кошторис. Нагадаю, депутати планують розглянути вже у цей четвер. І, очевидно, обранці зараз розминаються перед великою дискусією. Найперше – це збереження програм субсидій та енергоефективності або програми теплих кредитів, які були започатковані при уряді Арсенія Яценюка. Для Народного фронту важливо, що в бюджеті 2018 року збережені показники фінансування війська та оборонної промисловості. До сьогоднішнього дня не впроваджений податок на виведений капітал. До сьогоднішнього дня не працює трансфертне ціноутворення. Олігархічна кліка, яка осідлала українську економіку і суспільство. Що людям залишила? Людям залишила мізерні пенсії і псевдореформу. Людям залишила недофінансовану медицину і освіту. І от буквально щойно обранці затвердили угоду з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, а також ратифікували угоду про продовження до серпня наступного року спільного розслідування авіакатастрофи малайзійського Боїнга MH17. Трагедія, нагадаю, сталася у липні 2014 року на Донеччині і забрала життя майже 300 осіб. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій в парламенті. Олю. Дякую, Лен, за новини. Це була Олена Зоріна з подробицями парламентського дня.